Дзюдоїсти Кам'янського розпочали спортивний сезон. На старт чемпіоната міста вийшли 84 спортсмена. Медалі турніру розіграли вихованці двох закладів – ДЮСШ номер 4 та обласної спеціалізованої дитячої спортивної школи. Як билися на татамі дзюдоїсти – далі в сюжеті. 16-річний Влад – не новачок у дзюдо. За плечима спортсмена – призові місця на обласних і всеукраїнських турнірах. У цей вид єдиноборств хлопця перевели старші брати, теж спортсмени. З того часу Влад – фаворит міських змагань. Займаюся у тренера Моспана Василя Григоровича. Дякуємо велике за те, що навчив цій секції. Буде 26 лютого у Дніпрі змагання мого року і буду їхати, боротися, заступатися за наше місто. Наставник Влада і керівник Федерації дзюдо Кам'янського Василь Моспан зазначає, у місті відкривають нові зали для занять цим видом спорту. Це сприяє розвитку дзюдо в місті. Благодаря Федерації дзюдо, президенту городської федерації, ми відкрили зал на лівому берегу 44-й школи. В перспективі є відкриття залу бувшого Дзержинка. Також є секція в коледжі фізичного виховання і на стадіоні «Прометей». Начальник управління молоді і спорту Кам'янського Едуард Куряк привітав учасників змагань і побажав наснаги та перемог на наступних стартах. Ми бажаємо нашим спортсменам тільки успіхів, здоров'я, звісно, тренерам, тому що це велика праця – працювати не тільки з хлопцями, а ще й дівчата. Хочу, щоб у Федерації дзюдо все було гаразд, щоб у них були завжди і місця, де займатися, і щоб їхні досягнення тільки радували нас, наше Кам'янське. До наступних змагань вже рукою подати. 18 лютого стартує обласний чемпіонат. Він відбудеться у Дніпрі. Дзюдоїсти Кам'янського обіцяють викластися на всі 100. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Опен'юз, телеканал «Відкритий».